Анна Панова, телеведуча каналу «Україна», провела майстер-клас для студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ми говоримо з вами сьогодні лише про те, як мусимо говорити з політиками і чиновниками, як ми повинні брати у них інтерв'ю для сюжету інформаційного, і так само, як ми маємо з ними працювати в прямому ефірі. Про особливості спілкування з чиновниками розповіла журналістка під час зустрічі. Від того, наскільки ви грамотно поведете бесіду по телефону, великою мірою залежить, отримаєте ви цей коментар чи ні. Мусите стикатися з роботою, зі спілкуванням з секретарем. Тут так само, ви просите про допомогу, допоможіть нам знайти вашого шефа, на вас вся надія. Це дуже важливо для нього, його позицію мають почути глядачі. Попросити мобільний шефа, іноді дають. Якщо це невелике місто, можуть дати. Ось мій номер, чекаю дзвінка, але саме ще передзвоню. У випадку жорсткої відмови можна запитати ім'я та прізвище секретаря. Тобто, я хочу знати, яка людина зробила так, що зірвала важливий коментар вашого шефа для телебачення, бо це в його інтересах. Лариса Завгородня розповіла про організацію заходу та поділилася враженнями від нього. Для наших студентів досвід професіонала, який починав із саме регіонального телебачення, а саме з Віки, буде досить цікавим, оскільки людина по щаблях розвивалася і здобула такого високого визнання. Студент ННІ української філології та соціальних комунікацій Володимир Вовк розповів про поради, які йому найбільше запам'яталися. Я зрозумів, як краще ставити запитання, як краще спілкуватися, як краще перебивати співрозмовника, якщо він ухиляється від теми, бо це для мене було також особливою проблемою. Над сюжетом працювали Ірина Киреєва, Анна Сережникова, Таїсія Матрос, Дар'я Руженкова, Наталя Кузнєцова та Олексій Мойсієнко.